Радіо UA Чикаго. Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський виступив із гострою критикою угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана на саміті Європейської політичної спільноти у Лондоні. Під час виступу на засіданні цієї зустрічі у присутності самого угорського прем'єр-міністра та лідерів країн Заходу Зеленський підкреслив, що єдність в Європі під час російсько-української війни є безсумнівною перевагою. Однак вона залишатиметься такою до того часу, доки європейці будуть єдиними. Путін, сказав Зеленський, може спробувати підійти до вас або звернутися до якихось ваших партнерів, намагаючись спокусити або тиснути на вас, щоб вас шантажувати, щоб один з вас зрадив решту. І саме тому потрібно зберігати єдність. А якщо хтось у Європі намагається вирішити питання за нашою спиною, або навіть за рахунок когось іншого, якщо хтось хоче здійснити якісь подорожі до столиці війни, щоб поговорити і пообіцяти щось проти наших спільних інтересів або інтересів України, то це не може акцептуватися. І Європейський Союз може вирішувати свої проблеми без цієї однієї людини. Очевидно, що хоча Зеленський жодним словом не назвав саме угорського прем'єр-міністра, ніхто у залі не мав сумнівів, про кого він говорить. Саме Віктор Орбан був тим єдиним прем'єр-міністром країни НАТО і Європейського Союзу, який відвідував російську столицю і проводив перемовини із Володимиром Путіним. Можна навіть вважати, що Віктор Орбан використав не тільки своє головування у Європейському Союзі, але й бажання України бачити в Києві угорського прем'єр-міністра. Коли в Угорщині оголосили про те, що Орбан приїде до Києва в рамках свого голосування в Євросоюзі, в Києві це розцінили як бажання прем'єр-міністра Угорщини діяти саме у фарватері спільної європейської політики. Навіть якщо його власне бачення підсумків російсько-української війни значно відрізняється від загальноєвропейського, від загальнозахідного. Та й взагалі переїзд Віктора Орбана до Києва перший з часу початку російсько-української війни і перший за багато років вважався великим дипломатичним досягненням України. Але буквально за кілька днів виявилося, що Віктор Орбан холоднокровно використав Володимира Зеленського. За великим рахунком, візит до Києва був потрібний угорському прем'єр-міністрові тільки для того, щоб легітимізувати свій наступний візит. Візит до російської столиці і зустріч із президентом Путіним. А вже після цього візиту Віктор Орбан міг рекламувати себе як миротворця і полетів на зустріч із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, а згодом у Сполучених Штатах зустрічався із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Останню зустріч взагалі вважають головною у цій подорожі Орбана, бо він міг переконувати Трампа у власному баченні закінчення війни Росії проти України, посилаючись на свої зустрічі вже не тільки із Путіним і Сі Цзіньпіном, а ще й з українським президентом. Тому можна зрозуміти, наскільки обуреним є Володимир Зеленський тим, як використав його бажання зустріти угорського прем'єр-міністра в українській столиці Віктор Орбан. Та й інші західні лідери обурені такою зухвалою поведінкою очільника угорського уряду, який, очевидно, використовує своє головування в Європейському Союзі для того, щоб змінити порядок денний європейської політики, принаймні у ставленні європейців до війни Росії проти України, та й не приховує цього свого бажання.
Втім, очевидно, що самому Віктору Орбану абсолютно не цікава критика з боку Володимира Зеленського та інших західних лідерів. У Лондоні прем'єр-міністр Угорщини почувався абсолютно впевненим у собі і підкреслив, що перші кроки у рамках його миротворчої місії здійснилися так, як це було заздалегідь заплановано, і він буде продовжуватися свій рух у потрібному напрямку. Звідки така впевненість Віктора Орбана в час, коли його дії не сприймають ані у Києві, ані у європейських столицях, ані у Вашингтоні? А тому, що Віктор Орбан не розраховує на підтримку Києва, переважної більшості країн Європи і нинішньої адміністрації Сполучених Штатів. Орбан сподівається, що його бачення закінчення російсько-української війни в рамках домовленостей з президентом Росії Володимиром Путіним на комфортних для російського очільника умовах будуть зрозумілими для тих лідерів, на кого він дійсно орієнтується. На лідерів таких, як президент Сполучених Штатів, як Дональд Трамп, який зараз змагається за повернення до Білого Дому, та голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Багато хто вважає, що Орбан навіть сподівається бути своєрідним посередником між цими двома очільниками, якщо Дональд Трамп виграє президентські вибори і повернеться до Білого Дому. Саме у цій перемозі Дональда Трампа і є головна ставка Віктора Орбана із демократичною адміністрацією, із адміністрацією чинного американського президента Джозефа Байдена. Угорський прем'єр-міністр не підтримує жодних взаємин і не планує поліпшити американсько-угорські взаємини у випадку, якщо кандидат від демократів переможе на президентських виборах кандидата від республіканців. Ну і, звичайно, Китай, який потроху стає головним інвестором угорської економіки, що може дозволити Віктору Орбану більш байдуже ставитися до будь-яких претензій з боку Європейського Союзу і НАТО, і разом із цим блокувати певні важливі рішення цих інституцій в разі, якщо вони будуть суперечити не стільки угорським, скільки китайським і російським інтересам. Тому, коли Володимир Зеленський на саміті Європейського політичного співтовариства говорить, що європейці можуть обійтися без людини, яка так зневажає європейськими інтересами, він швидше видає поки що бажане за дійсне. У Брюсселі ніхто поки що не розуміє, як ефективно бойкотувати ті можливості, які має Угорщина в рамках принципу рівноправності і консенсусу у Європейському Союзі та і в НАТО. Кожного разу потрібно вгадувати якісь чудернацькі юридичні маневри, щоб обійти угорське бажання лобіювати інтереси Москви і Пекіна, які абсолютно помилково видаються за інтереси Будапешта. Так що поки Віктор Орбан буде знаходитися у кріслі прем'єр-міністра Угорщини, він може зневажати будь-яку критику з боку партнерів. Хіба ні? От нинішні нові санкції України проти компанії «Лукойл», які зараз фактично зупинили транзит російської нафти через Україну до Угорщини, можуть примусити Віктора Орбана замислитися над тим, наскільки вигідною є його політика захисту російських інтересів в Угорщині. Хоча я не виключаю, що Віктор Орбан просто спробує відповісти власними економічними заходами проти України, щоб продемонструвати, що і він може вдатися до якихось реальних господарчих дій у відповідь на українські кроки щодо ролі цієї країни у енергетичному транзиті між Росією та Угорщиною. Підсумки опитування, проведеного Українським центром Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня», і українськими, і світовими медіа сприймаються як певна сенсація, як певна зміна настроїв українців щодо продовження війни із Росією. Адже вже 44% українців є готовими до мирних перемовин із сусідньою державою. І тільки 35% не готові до проведення таких переговорів. Видання «Дзеркало тижня» також підкреслює, що кількість тих, хто готовий на перемовини, зростає у відповідності з заходу до півдня країни. На заході вважають за можливе промовити перемовини із Росією тільки 35% опитаних, а на півдні аж 60%.
І це, за великим рахунком, може означати, що більшість українців починає схилятися саме до такого мирного завершення російсько-української війни. Однак, якщо ми уважно подивимося на результати цього опитування, ми також помітимо, що переважна більшість тих, хто взяв в ньому участь, а це, нагадаю, мешканці так званої тилової України, опитування серед військовослужбовців не проводилося, не готові до жодних реальних поступок, які прагне російський очільник Володимир Путін, навіть не в якості підсумку для мирних переговорів, а в якості умови для їхнього початку. 83% наших співвітчизників не вважаються за можливе погодитися із визнанням російського статусу 4 окупованих областей України – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. Нагадаю, що Володимир Путін ще й вимагає того, щоб з тієї території, тих регіонів, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом, були виведені українські війська. 77% не вважають за можливе скасувати західні санкції проти Російської Федерації. І тільки 58% не погоджуються із можливістю закріплення нейтрального позаблокового і позаядерного статусу України в Конституції. Це, звичайно, менше, ніж кількість людей, які не готові до жодних територіальних поступок на користь Росії, але також досить багато. Ну і більшість українців, незважаючи на цю схильність до перемови, наш 66% вірять у можливість перемоги над Російською Федерацією на полі битви. 82% впевнені, що це можливо, якщо Захід надасть Україні достатньо озброєння, а 76% вважають за необхідне посилення власного військово-промислового комплексу і мобілізації. Ну і за великим рахунком, це говорить про певну суперечність позицій тих, хто проходив опитування. І не випадково мої колеги говорять, що зараз існує ті думки, які, як правило, висловлюють соціологи, і які відповідають загальному політичному і, я б сказав, громадському мейнстріму, і ті думки, які, як правило, висловлюються на кухні. Тільки близьким, знайомим і родичам. Не тому, що чогось побоюються в країні, а тому, що не хотіли б сприйматися як громадяни, готові поступитися національними інтересами і територією України навіть перед самими собою. І те, що існує, я б сказав, громадське і кухонне сприйняття реальності, прекрасно продемонстрував інший момент цього опитування, який виявив, що тільки 46% українців вважають, що немає нічого поганого в тому, щоб бути так званим ухилянтом. І тільки 29% мають протилежну точку зору, причому велика кількість людей, які впевнені, що в тому, щоб бути ухилянтом, немає нічого поганого, якраз серед молодих людей і, умовно кажучи, серед генерації їхніх батьків. Велика кількість людей похилого віку з радянським досвідом якраз вважає зовсім інакше. І, можливо, що ця точка зору базується якраз на радянських наративах сорому від небажання служити у Збройних силах. А в пострадянський період така точка зору, як відомо, не була широко розповсюдженою. І тепер це дається в знаки на суспільних інтересах і на тому, що вважають українці щодо статусу ухилянта. Але разом із цим я не перебільшував би значення цієї української громадської думки з однієї простої причини. Так, на неї може орієнтуватися президент України Володимир Зеленський, який і без того здійснює чимало спроб для того, щоб запустити переговірний процес між Україною і Росією. Але так, звичайно, щоб Україна не пішла на ці поступки, які вимагає від сусідньої держави Володимир Путін. Однак для того, щоб реальні перемовини відбулися, потрібно двоє учасників.
Потрібно, щоб цікавість до перемовин, справжня цікавість, а не декларована, була не тільки з боку України, але й з боку Росії. Тим більше, що тут ми опитуємо українське суспільство, а там ми прекрасно розуміємо, що суспільство готове жити тими наративами, які будуть запропоновані президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та офіційною пропагандою. Таким чином можливості для маневра у Путіна та його оточення набагато більше, насправді, ніж у української влади, яка все ж таки влада електоральної держави і змушена орієнтуватися на свої подальші, якщо не електоральні, то політичні і життєві перспективи, які, в принципі, виключають ухвалення такого рішення, за яке б довелося нести серйозну відповідальність у майбутньому. І таким чином ми можемо запитати самі себе, а наскільки Російська Федерація взагалі бажає будь-яких перемовин з Україною? Чи усвідомлюємо ми, що навіть ті умови, які Володимир Путін висуває Україні як початок для перемовин, зовсім не початок, а інструмент для дестабілізації ситуації в нашій країні з тим, щоб полегшити можливість окупації нових українських територій? Треба чітко усвідомити, що Володимир Путін зацікавлений не у мирному закінченні війни шляхом перемовин з Україною, а у такому закінченні війни, яке поставило б крапку на існуванні української держави. Точка зору української влади, українського суспільства, на переговірний процес, навіть точка зору Заходу на ці процеси. Хто б не очолював, скажімо, ті ж самі Сполучені Штати, Джозеф Байден чи Дональд Трамп, Володимира Путіна абсолютно не бентежить аж до того часу, поки російський очільник може сподіватися на подальшу економічну співпрацю з країнами глобального півдня і допомоги Китайської Народної Республіки у переозброєнні своєї армії і відновленні військово-промислового комплексу Російської Федерації. А саме це зараз, як ми всі прекрасно розуміємо, і відбувається. Таким чином, звичайно, можна ставити українському суспільству питання, чи бажає українське суспільство перемовин з Росією чи ні, але усвідомити разом із цим просту річ, що на сам процес цих перемовин ані українське суспільство, ані українська влада не впливають, як це взагалі було всі ці 10 років конфлікту між Росією і Україною. Єдина людина, яка може бути зацікавлена в закінченні російсько-української війни шляхом перемовин, це Володимир Путін. Однак такої зацікавленості у російського диктатора немає, тому що він впевнений, час є його великим союзником. Рано чи пізно політичні цілі Російської Федерації буде досягнуто, українську державу зліквідовано, її громадян вигнано або знищено і заселено території, які Путін вважає територіями історичної Росії, мешканцями самої Російської Федерації. Я хотів би, щоб у жодного українця і тих, хто вважає, що час для перемовин настав, і тих, хто вважає, що перемовини не на часі, було точне розуміння цієї реальності. Того, що в Росії ніхто не сприймає українську державу як суб'єкт для перемовин, а сприймають як об'єкт для знищення. Ну і що робити у такій ситуації? Може запитати тот, хто продовжує сподіватися на перемовні процеси з Російською Федерацією. Усвідомити дилему. Або Україні вдасться зупинити російську агресію, або на своїх державних кордонах, як цього продовжують прагнути більшість громадян України, або на тій лінії зіткнення, яка виникне в момент, коли сторони домовляться про припинення вогню. Цього я не знаю. Або українська держава зникне з політичної мапи світу, а переважна більшість її мешканців буде вигнана за кордони України. Такою є реальність, яку, звичайно ж, важко віддзеркалити у будь-якому соціологічному опитуванні. Однак іншої реальності у громадян України на сьогоднішній день немає і, можливо, у осяжному майбутньому, у 20-30-х роках цього сторіччя і не буде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить! Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.